Бажаю здоров'я, ми бійці 57-ї механізованої бригади імені Володимира Мономаха. Тримаємо оборону на Донецькому напрямку. Просимо Алекса Кінаша і Нафу Феласа приєднатися до нашої боротьби і надати нам пікапи для виконання бойових задань на передові позиції. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! А в свою чергу ми обіцяємо звільняти території все більше і більше, доки не дійдемо до державних кордонів.